Привіт, Україно! Доброго ранку всім, хто зустрічає його разом з нами. На годинниках 7:00, і це означає час прокидатися, підніматися з теплого ліжечка та починати свій ранок разом з нами, з Юлією Стрішкіною та Олександром Галицьким. А ще в нас сьогодні музична п'ятниця, а це означає, що будемо сьогодні багато співати. Також поговоримо про дитячу літературу та навчимося солоденьке робити своїми руками. Але перед тим, як розпочати, що потрібно зробити? Потрібно випити кави та поснідати. Так, тому що сніданок – це найголовніший прийом їжі. Він же заряджає нас енергією на весь день. А в нашій кулінарній рубриці можна піддивитися новенький рецепт прямо зараз. А ми в нашій програмі завжди ж ділимося новими цікавими рецептами, за допомогою яких можна урізноманітнити свої сніданки. Сніданки, можна обіди, а можна вечері, а можна просто якось прикрасити святкове меню. Так, ти молодець. Угу. Але дехто вносить різноманіття не лише у своє меню, а у місце прийому трапези. Так у Словенії, уявіть собі, відкрили ресторан просто на території підземної шахти. Ну, слухай, я не уявляю, як можна на території діючої шахти просто сидіти їсти, коли все лунає, летить та гарчить. Ні, ну, звісно ж, на території покинутої шахти це зробили. Я цікава ідея та оптимальне використання вільного простору. Так, а відвідувачам там пропонують скуштувати 4 страви від шеф-кухара, а також познайомитися з трудовим життям шахтарів. Як, що і де насправді відбувається, давайте подивимось в сюжеті. Це не зовсім звичайне місце для вечері. Після вступної промови починається цікава подорож. Відвідувачі Словенського музею гірничої справи в місті Велені вирушають на глибину 160 метрів, щоб дізнатися, яким на вигляд було обладнання шахтарів і старі шахти загалом.
Спочатку треба вибрати каску, потім ліфт відвозить усіх у підземелля. Шахта міста Велиня колись була для Словенії важливим джерелом вугілля. Її закрили кілька десятиліть тому. Тепер у її тунелях тимчасово працює ресторан. Тут пропонують вечерю із 4 страв. Цього разу гості відразу перейшли до десерту. Це трюфелі, а також шоколадний брауні з ванільним мусом і полуничним джемом. Приготував частування відомий у місті шеф-кухар. Щоправда, не в шахті. Тут не можна встановлювати духовки і плити, бо є загроза вибуху метану. Під землею не можна використовувати кухонні прилади. Ось чому основну частину готуємо на поверхні, а закінчуємо вже тут. Звісно, треба все організувати і прорахувати, щоб нічого не забути. Відвідувачам також показують імітацію вибуху метану. Відомо, що таке ставалося тут двічі, унаслідок чого загинув 31 шахтар. Вугілля – це органічна речовина, і його поклади вивільняють метан. Він завжди є в шахтах. Ще одна пригода – поїздка на старій вагонетці, яка відвозить усіх до ліфта. Така подорож коштує 475 євро з людини, якщо відвідувачів буде двоє. А в групі з 6 осіб кожен сплатить по 250 євро. Все частіше використовують промзони для якихось заходів, для ресторанів, майстер-класів, використовуючи цей вільний простір. Я згадав, що в Індонезії в одній з майстерень зі сміття, яке залишилося після роботи, виготовляють фігурки. Гадай, кого? Тварин? Так, тварин, але не всіх конкретних, півнів. Це допомагає зменшити кількість сміття і також працівникам дає хороший дохід. Побачити, який вигляд мають фігурки, можемо в наступному сюжеті. Це неочікувано, давайте. Подивимось. Індонезієць Тарджая очолює незвичайну майстерню в місті Індрамаю на острові Ява. Тут із промислових відходів і курячого пір'я створюють барвисті фігури птахів натуральної величини. Побачивши відходи, я подумав, що шкода їх викидати. Цей матеріал можна використовувати, наприклад, щоб створювати художні вироби. І ми теж маємо користь. У майстерні працює 10 осіб. За місяць виготовляють від 60 до 200 фігурок. Продають по 18 доларів. Це дає непоганий дохід, особливо якщо врахувати, що для майстрів це не основна робота. Фігурки купують жителі Індрамаю та інших міст Індонезії. Замовлення надходять навіть із-за кордону, адже майстерня рекламує свої товари в інтернеті. Фігурка хороша і дуже реалістична на вигляд. До того ж, її зроблено тільки з відходів. Я дуже ціную Тарджаю, бо він допомагає людям заробляти. В Індонезії за день викидають 175 тисяч тонн сміття. Тому місцеві екологи вітають зусилля майстерні в Індрамаю. Слухай, ну я навіть не знаю, чи є такі фігурки гарним подарунком взагалі. Можливо, в Індонезії це гарний подарунок і нормальний. А в Україні, я гадаю, що до такого подарунку треба додати ще кілограм цукерок та ще щось. Ну, якщо говорити про новорічні подарунки, то можна додати навіть кілограм мандаринів. Так, згоден. А до нас в гостину завітала людина, яка робить оригінальні подарунки, Наталія Гордієнко. Проходьте і розкажіть про ці новорічні, яскраві та феєричні подарунки. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Сідайте. І розповідайте, з чим ви до нас прийшли? Я приїхала до вас показати такі свої роботи. Займаюся я ними років 7. Давно. Але більш так вже професійно років 3. А як почали? З самого дитинства любила займатися творчістю. Шила шкатулки з листівок, потім захопилася поезією, писала вірші, навіть була деякий час членом спілки письменників. А років 7 назад мій коханий чоловік на День закоханих подарував мені такий гарненький маленький букетик із іграшками, зроблений своїми руками, і листівку ручної роботи. Сам зробив? Ні.
Замовив. От чоловіки. Подарунків було багато, але саме цей мені, наскільки запам'ятався, я подивилась і подумала, чому б мені не почати робити. І ви згадали, як ви в дитинстві теж таке саме робили, так? Ну, я в дитинстві багато чого робила. А чи ви з тих людей, які кажуть, що найкращий подарунок зроблений своїми руками? Тому що це не можна повторити. Це ексклюзивний подарунок. І коли воно зроблене своїми руками, воно завжди зроблене з любов'ю. Частинка душі завжди в кожну роботу. А давайте розповімо нашим глядачам, що саме ви робите. Ну, ми зрозуміли, що подарунки, але що це? Воно з солодощами, там в нас є не лише солодощі. Розкажіть, будь ласка. Ну, наприклад, ця композиція, в кожній квіточці знаходиться цукерка. Мене дуже часто запитують мої замовники, а як його дістати? Не хочеться його порушувати. Так, не хочеться його порушувати, але тут є такий маленький, придержуємо квіточку, цукерочка, раз, і дістати. Одразу можна Юлі, тому що вона у нас посолоденька. Можна смакувати з кавою. І квіточка залишається цілою. А квіточка залишається цілою. Так, мені, як людині, яка не може жити без солодкого, вже перепало сьогодні. Дякую. А дитині можна сказати таку казочку, що а зранку нова цукерочка народиться. Так, також цікавий підхід. Така казочка невеличка. Цю композицію я назвала «Водопад бажань». Чомусь я свято вірю в це, що воно приносить добробут в дім і здійснює якісь свої мрії. Тут теж цукерочка і також дістається дуже легко. Будь ласка. Ух ти, слухайте, і все залишається також цілим. Клас. Так, я люблю свою роботу. Ти з кожного подарунка зараз щось солодке дістанеш собі і залишиш. Там ще одне є. Добре, а в цій частині є щось? Можна витягнути якісь солодощі? Це теж солодощі. Там є медальки, я бачу. Тут медальки шоколадні, тут теж знімається обгорточка, шоколадочка дістається, все залишається також цілим. Зрозуміло. А у кожної роботи є якась своя історія? Ось цю туфельку мені позвонила одна замовниця і каже, а зробіть мені щось для моєї маленької попелюшки. І мені відразу пішла така ідея, чому б не зробити туфельку для попелюшки. Символ казочки тієї, так? Так. І з тих пір я почала робити, і вони мають дуже великий попит. І до 8 березня, і до Нового року. І у мене весь дім заставлений туфельки попелюшки. Ви ще, до речі, спочатку сказали, що почали займатися професійно лише 3 роки тому, так? Професійно це як? Ви відкрили магазин, чи що ви мали на увазі? Професійно це коли до мене почали звертатися люди і купляти в мене ці мої роботи. До того то було хобі? Так, я просто дуже соромилася, я боялася, соромилася, чи воно комусь потрібне. Задарювала всіх своїх друзів, знайомих. Завжди були забезпечені подарунками. Так. А потім потихеньку до мене почали звертатися, і зараз у мене є вдома свій кабінет, де дуже багато матеріалів. Я займаюся цим вдень і вночі, особливо перед святами. А таке буває, що ваші сюжети хтось благає. Розкажіть, будь ласка, я теж хочу таке зробити і вже з вашим досвідом робити те ж саме. Були в мене, які просили, щоб я їм зробила якийсь майстер-клас, але я завжди говорю, я ще до цього не доросла. Чому це ви так вважаєте? Я думаю, що можна вже робити. Так, не потрібно соромитися. Тому що я вважаю, що це може зробити кожен. А самі як навчалися? З чого починали? Я не кажу там з дитинства, а вже коли вирішили займатися цим професійно? Ви знаєте, я якось пробувала навіть там в інтернеті дивитися, але мене не влаштовує техніка роботи, як там, я знаходжу завжди свою техніку. От, ну, я нічого не повторюю з інтернету, я взяла ось, замовила матеріали, вони приїхали, я сідаю і руки самі. Вигадали самі композицію? Руки самі роблять. Жодної літератури там якоїсь? Фільмів нічого не було. Ви молодець. А які, до речі, матеріали, ви сказали, вже неодноразово, матеріали, які матеріали використовуєте? Ой, такі різноманітні, це моя хвороба. От розкажіть, хоч якісь секрети нам відкрити, будь ласка. Це, наприклад, тканина різнокольорова, з блискітками, бо дуже полюбляють всякі блискітки. Це гофрокартон, дизайнерський картон, італійська гофробумага. А чим, наприклад, українське не підходить вам?
Як щодо підтримки вітчизняного виробника? Гофробумаги вітчизняної. І українська гофробумага, і китайська, на жаль, не підходить зовсім. Там дуже мала плотність. І я, коли почала займатися, саме з цієї бумаги і робила спочатку. Але зовсім не виходять такі гарні квіти. Вони мнуться, наприклад, якщо десь в друге місто переслати, вони не доїдуть так, не підходить. Саме італійська. Треба нашим виробникам сказати, що треба робити якомога щільніший папер для цих виробів, тому що будемо купувати італійську. А дуже цікавить ось ця композиція. Що тут за матеріали? Тут краник. З пластмаси. Він легкий, тому що я ж дивлюсь, він приклеєний, так, і тримається так сам по собі. Він легкий. Можна потрогати? Так, звичайно, звичайно. Він крутиться? Так. Ні, він не крутиться. Обережно, тому що зараз гроші просто потечуть у нас. Ні, вони нікуди не потечуть. То дай Бог, щоб текли по усьому каналу. Це сувенірні гроші. Я маю так, про гроші маю на увазі. Це сувенірні гроші. Ви самі робите чи купуєте? Ні. Купуємо. Ви гроші самі друкуєте зараз. Це, до речі, був колись такий цікавий випадок. Я розігрувала отакий кран в себе на сторінці Фейсбуки. І серед цих всіх я сюди ще зробила справжні долари. Ух ти! І що? Ажіотаж був? І люди вгадували, де є. Дуже було цікаво. Ну, дуже було цікаво. І з якої спроби вони вгадали? Ой, півночі. І вночі. Я вже не могла спати, бо вже всім було цікаво. І тут вони десь їх шукали, а вони були на самому видному місці. А вони по фото це робили? Чи по відео? Я фото їм показала. І знайдіть, будь ласка, справжні купюри. А скажіть, будь ласка, мені просто цікаво, наскільки вам було це вигідно? Ви ж там якісь кошти свої вклали? Я ніколи не шукаю вигоду. Я не тільки продаю, я ще... Це була рекламна акція. Приймала участь у благодійних аукціонах. Я дуже часто розігрую свої роботи серед моїх підписчиків, які просто ставлять любий коментар або просто плюсик. І за допомогою програми розіграшу я просто дарую. І на Київ пересилала дуже багато. Просто дарую дуже часто. Я люблю дуже дарувати. Просто так. А ще ж у нас, давайте, ви молодець, але ще ж в нас стоїть одна робота внизу, про яку ми ще взагалі не говорили. Розкажіть, будь ласка, про цей дитячий напрямок. Як мені прийшла ця ідея, позвонила мені одна моя постійна замовниця. Я буду йти на хрестини до своєї похресниці. От хочу подарувати памперси і іграшку. Ну, якось... Як скомпонувати це? Якось не так. І вона мені купила, привезла мені памперси, іграшку. І це був хлопчик. Це був хлопчик. І я зробила перший... Ну, це байк. Так. Це іграшка сидить на байку і їде, яка зроблена з памперсів. Може, хтось не бачить, там памперси замість колес. Клас. Дуже оригінально, справді. Там підгузники, там пелюшка. Вологі серветки, носочки. Там шкарпетки, так? Так, шкарпетки є. Все, памперси не розгортаються. Гігієна там все є. Привезла упаковану, тому що все-таки це для діток. Які були емоції, коли вона побачила врешті-решт? Це чоловік забирав на магазині у мене. Мене тоді не було, але продавець сказала, що прийшов такий гарний чоловік. І коли він це побачив, він себе почав поводити як дитина. Каже, вона не хотіла це на відео зняти. Емоції були дуже гарні, мені говорили дуже багато дякую. Це головне. Запитати хочу вас про натхнення до ваших робіт. Чи ви працюєте, коли у вас настрою немає, ви шукаєте його в роботі? Чи коли він навпаки, він з вас так прийме, вам хочеться зробити щось таке цікаве? Або шукаєте натхнення в якихось подіях та спогадах? У мене є таке одне правило, я ніколи не роблю з поганим настроєм. Але тут, навіть якщо в мене настрій поганий, я заходжу в свій кабінет, закриваюся і хвилину-дві настрій у мене дуже гарний. І лікуюся цими роботами, так? Так. А який у вас рецепт, якщо ми про настрій заговорили, ранкового настрою? Давайте нашим глядачам його розповімо. Секрет настрою? Ранкового, так, щоб весь день у нас був вдалий. Філіжанка кави і посмішка. Це саме головне. Ось так.
Класика. Рецепт від Наталії. І ще в нас є фотографії робіт Наталії, і зараз ми їх покажемо на екрані, а вас прошу прокоментувати, також розказати про них. Добре? Так, зараз ми їх побачимо. Це також замовила моя постійна замовниця. Там щось написано. Світлана для своєї матусі. Там. З ювілеєм. Да, з ювілеєм. А ви, до речі, ось ці тексти сама робите? Тексти – ні. Тексти я сама можу робити тільки на звичайній фотобумагі. А це топери, це я замовляю, це з дерева. Це лазерна дерева. Порізка, наскільки я розумію. Поки ми дивимося, я запитаю Наталю, скажіть, будь ласка, я знаю, що є два великих свята, ну таких в кожної людини. Це день народження і різдвяні свята. Новий рік, Різдво. Які частіше подарунки замовляють на день народження? На день народження? На день народження, ну, спочатку замовляли найчастіше букети, а зараз просять щось оригінальніше. Наприклад? Наприклад. Ну, наприклад, дуже там ковбасні букети для чоловіків. Це як з ковбасок? Це робиться або в коробці, або в букеті, різноманітні смаколики. Воно смачно і дуже красиво виглядає, можна з'їсти. Так, воно смачно і гарно виглядає. А якщо казати... Я з перчинкою бачила букет з перчинки. І з фруктами, і з овочами, там можна... І з раків, і з морепродуктів, з усього. Ви вже робили, що було саме надзвичайне таке, матеріал, з яким ви працювали? Ну, раки це вже приголомшили просто, а ще? Риба. Риба з риби? Так, суха риба, з нею просто працювати, а ось уже з копченою, особливо якщо мойва. І довго не лежить вона. І запах вже також у вас у селі. Це потрібно, якщо мені замовили, наприклад, на 6 ранку. І хто ж? Я в 4 ранку починаю робити, в 6 вже віддаю, тому що воно не може стояти довго, тому що це продукт. Наталю, а хто ж замовив таку рибу? Це для когось чоловіка, якогось рибалки, так? Так. Чи просто любителя пива? Для любителя пива, в основному. Зрозумів. А з раків ви що робили? Те ж саме, мабуть. Те ж саме. Я маю на увазі. В букет. Виходить, букет з раків. А вони так висять собі? Ні, вони отак стоять. Ще й стоять. Стоячі раки? Одразу. Зранку це нормально. А яка найбільша робота, яку ви робили взагалі в своєму житті? Найбільша? Найбільша. Це один чоловік замовив для своєї дружини букет із 101 троянди. Це така велика-велика коробка. До речі, поїхала вона в Ірпінь. Клас. До нас в Ірпінь поїхали. По-доброму заздрю. До вас в Ірпінь поїхали. Здорово, слухайте. Ще хочу запитати вас, що плануєте? Може, плануєте відкрити крамницю якусь? Або сторінку зробити собі сайт, або вже є сторінка якась? У мене є сторінка, є сторінка... Інтернет-магазин, може? Моя особиста. Є сторінка Наталія Солодкі Букети. Зараз я дуже мрію і працюю над цим, відкрити магазин подарунків, але не просто вироби своїми руками, а я б хотіла, щоб люди разом зі мною складали такі композиції. Тобто, наприклад, вони знають... Магазин з майстер-класом, так? Навіть не майстер-клас. З іншими майстрами, якщо я правильно розумію. Ні. Це, наприклад, ви захотіли... З майстерні, щоб там було. Майстерня просто приходить, людина бере собі якісь матеріали і робить. Там своєму чоловіку. Вона ж краще зна свого чоловіка, ніж я. Вона купила все, що полюбляє цей чоловік, прийшла і ми разом з нею його схожимо. У вас там є місце, куди можна сісти і робити. На тобі ножиці, на тобі клей, роби. А я допоможу. І це буде... як сама зробила для свого коханого. Супер ідея, так, підтримую. І що, до речі, до людей, які чи починають, чи просто навіть одноразово хочуть зробити щось приємне. От я Санті Новий рік, наприклад, так захочу зробити якийсь подарунок. Дайте, будь ласка, декілька порад, з чого починати, що потрібно враховувати, коли ти робиш. Щоб не було помилок, звісно ж, це не будуть вам конкуренти, але людям буде приємно. Конкуренції, я вважаю, зовсім... В ручній роботі нема конкуренції, тому ніхто не зробить, навіть якщо ми з вами вдвох будемо робити одну роботу, ми його не зробимо однаково, тому конкуренції тут немає. Якщо ви вже вирішили щось зробити своїми руками, потрібно, саме головне, це бажання, потім добре знати цю людину, тому що якщо ви знаєте цю людину, ви вже розумієте, що потрібно. І вірити в себе, і все, і терпіння. Тому що це клопотлива робота. Це потрібно сидіти,
Ну, потрібно щось вивчати, спочатку в інтернеті передивитись там майстер-класи. Можливо, вам написати після цього ефіру, спитати Наталію, ви там казали, що вмієте... Де купувати італійську бумагу? Так. Ні, ну, звичайно, якісь знання, база, як повинна бути. Це зараз у нас в інтернеті все, що хочеш, можна побачити. Наталочка, ну ми вам дуже дякуємо просто від всіх глядачів за такі гарні подарунки, які можна придбати вже в крамниці, інтернет-крамниці поки що. Натхнення вам, клієнтів і, звичайно, щоб вам ручки не боліли. А я б хотіла вам подякувати, що ви мене запросили, і хочу у вашій студії подарувати, щоб у вас було... Багато грошей, да, щоб вони втекли рікою по телеканалу. Да, багато ще більше телеглядачів. І щоб ви згадували цукерки, будете каву пити з цукерком. Дуже дякую. Просто неймовірно дякуємо. Подарунок. А всі, хто бачить дякую зараз цю ялинку, здогадайтесь, де справжня купюра? Розіграємо. Цікаві новинки хендмейду. А зараз новини в Україні та світі від Діни Бернацької. Діночко, вітаємо тебе. Розкажи щось новеньке. Вітаю, Женю. Доброго ранку, країну. В ефірі Ньюсрум телеканалу КРТ, і я вже готова ділитися з вами найактуальнішими новинами. Отже, за півроку президентства Володимира Зеленського на його закордонні візити з державного бюджету витрачено майже 19 мільйонів гривень. Кабмін затвердив гарантовану ціну на газ. Кожен українець сьогоднішнього дня може підключитися до спеціальної програми «Гарантована ціна на газ». Це означає, що ціна на газ в платіжках буде на рівні 8 гривень за кубометр протягом всього опалювального періоду. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук і зазначив, що це рекордно низька ціна для опалювального сезону за останні 2 роки. Обурені політикою уряду президента Франції Еммануеля Макрона французькі фермери заблокували Єлисейські поля – одну з головних вулиць Парижа. Щонайменше 1000 тракторів в'їхали в Париж з півночі і півдня, блокуючи на своєму шляху рух на автомагістралях. Фермери розкидали сіно на Єлисейських полях і заблокували провулки, що ведуть до площі Згоди. Профспілки фермерів вимагають зустрічі з Макроном, щоб нагадати йому про своє тяжке становище і висловити невдоволення політикою, яка, за їх словами, знищує сільське господарство. Госпродукції спрямовані на те, щоб змінити систему формування закупівельних цін на продукцію на користь аграріїв. Не зміг розвіяти їх невдоволення скромними доходами. Профспілки запевняють, що поки фермери не відчули поліпшення від реформи. Чиновники знову зможуть притягувати до відповідальності за активи, які суттєво перевищують їхні законні доходи. Закон про незаконне збагачення вступив в силу. Відповідальність настає, якщо придбані чиновником активи більше, ніж на 6,5 мільйонів гривень перевищують його законні доходи. Відповідно до закону, придбання таких активів карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років. Також вводиться механізм цивільної конфіскації майна, якщо сумнівні доходи чиновника коштують більше, ніж його законні доходи, починаючи з 1 мільйона гривень. 400 мільйонів гривень на обладнання харчоблоків у школи буде направлено уже в 2020 році. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки. Статистика показує, що протягом навчання у школі майже на 40% зростає кількість дітей із захворюваннями шлунково-кишкового тракту. І, за словами міністра освіти і науки Гани Новосад, це сигнал, щоб звернути увагу на здорове харчування у школах і зробити перший крок до вирішення цієї проблеми. П'ятницю, 29 листопада, в Україні побільшає вологи. Дощі прийдуть практично повсюди, включно з Києвом, тому подбайте про взуття, парасолі та краще залишайте автомобіль на стоянці. Бо дощ у п'ятницю – це гарантовані мегазатори на дорогах. Похолодання ж повернеться з 1-2 грудня. Це усі новини на цю мить. Залишайтесь телеканалом КРТ. Скоро зустрінемось. Дякую тобі, Діночко. Шукайте більше новин на сторінках Facebook, Twitter, Instagram та YouTube і ще на сайті нашого каналу. Так, я вже помітила, що все більше новин стає новорічними, так? Угу. А все чому? Тому що залишився майже місяць до Нового року. От у тебе, Сашко, є якісь, я не знаю, ритуали щодо підготовки до Нового року? Ну, нічого такого особливого, ніякого ритуалу, просто... Ну, звичайно, як всі чоловіки, я беру список там продуктів та подарунків, які треба купити, і їду по магазинах. Купую все, проводжу додому, а потім вже, щоб всім було смачно, солодко та цікаво, і зустрічати Новий рік. Ну,
молодець, я теж не забубонна. От я ж теж не забубонна. У мене також вирішили, що буде в меню, обрали подарунки, вирішили з одягом, що дивимось, все, ми щасливі. Але я до чого почала? Просто прочитала нещодавно про те, що є люди, які пишуть собі так в новорічну ніч плани на майбутній рік. Виявляється, що можна робити таке. Чув? Ну, цікаво, слухай, якщо писати плани на майбутній рік, можна потім перечитати, що збулося, що не збулося, над чим треба попрацювати ще, так? Так, і от саме зараз той момент, коли ті, хто так робив, можуть це порівняти, продивитись, і якщо щось не встигли, ще це зробити у нашому 2019 році, так, який стигайте, минає. Так, готуйтеся, тому що вже Україна теж готується до новорічних свят. Взагалі на вулицях міст готують заходи, які будуть відбуватися під час святкування, та, звичайно, встановлюють новорічні ялинки та маленькі новорічні містечка. І Європа вже також готується до Різдва. Так, у норвезькому лісі спиляли вже ялинку, яку повезуть до Лондона, де встановлять на Трафальгарській площі. Ось так. А в Копенгагені ялинка вже зайняла почесне місце в парку Тріволі. І її прикрасили 3000 кристалів Сваровські. Нічого лише собі. Уявіть, яка краса. Це так реклама. Слухайте, давайте подивимось детальніше в нашому сюжеті, як готуються до свят. У норвезькому лісі неподалік від Осло урочисто спилюють красуню ялинку. За давньою традицією її подарують Великій Британії. Так Норвегія дякує цій країні за допомогу під час Другої світової війни. З 1940 по 45 рік король і уряд Норвегії переховувалися від нацистів у Лондоні. У період замішання і невизначеності ця багаторічна традиція – ознака стабільності та дружби між народами. Дерева для Великої Британії відібрали вже багато років тому. За ними дбайливо доглядають, стежать, щоб росли рівними та красивими. Цій ялинці вже майже 85 років, її висота – 24 метри. Це особливе дерево, бо його гілки розташовані навколо рівномірно. Дуже важливо, щоб світло потрапляло з усіх боків. Тоді вийде правильна форма, і воно прекрасного темно-зеленого кольору. Ялина перепливе Північне море і скоро прибуде на Трафальгарську площу в Лондоні. А в Копенгагені ялинку вже нарядили. Ця сяйна красуня стоїть у парку Тіволі, а на її гілках переливаються 3000 кристалів Сваровські. Це прекрасно. Чудові вогники. Це найкраще, що можна побачити на Різдво. Я стояла б тут цілий день і нею милувалася. Три дизайнери наряджали 10-метрову ялинку півтора тижня. Вартість намисти з кристалів Сваровські – 146 тисяч доларів. Їх зробили спеціально для скандинавської країни. А сам парк Тіволі прикрашали два тижні. Тепер тут виблискує і переливається мільйон вогників. У лондонських садах К'ю теж готові зустрічати Різдво. Тут зробили стилізовану ялинку з мерехтливими вогниками, а величезна територія садів обернулася на чарівний світ світла й музики. Дизайнери надіються, що їхні інсталяції зроблять Різдво ще романтичнішим. Мені, як і всім, дуже подобається розказувати про свята. І ось цей сюжет, і просто теж те, що ми з тобою сьогодні готуємося до свят з усією країною. І ще хочеться привітати тих людей, які сьогодні святкують свої іменини. А це такі люди, як Віктор, Василь, Дмитро, Іван, Михайло, Матвій, Микола, Сергій та Федір. Всіх вітаємо! А ще в цей день народилися український письменник Григорій Квітка Основ'яненко, відомий ірландський та англійський письменник, філософ Клайв Стейплс Льюіс та Григорій Косинка – український письменник. В нас зібрався цілий клондайк письменників-іменинників. І ти знаєш, я дізнався нещодавно, що товариство сестер Бронте терміново збирає кошти, щоб повернути собі мініатюрну книжечку знаменитої романистки Шарлотти Бронте. Її вона написала ще підлітком. Уявляєш, товариство вже володіє 4 такими творами. І давайте подивимось в сюжеті докладніше про це. –
Ця цінна книжечка – одна із шести подібних, які написала британська письменниця 19 століття Шарлотта Бронте, коли їй було 14 років. Шарлотта була старшою сестрою у видатній літературній сім'ї, яка створила такі твори, як «Джен Ейр», «Буремний перевал» і «Незнайомка з Вілдфелл-холу». Крихітні книжечки Шарлотта написала для своїх іграшок, які населяли вигадане нею скляне місто. У музеї сестер Бронте у Вест-Йоркширі є чотири ці твори. Їх по одному періодично виставляють на огляд, решту дбайливо зберігають в архіві. Вона написала шість крихітних книжечок, чотири містяться в колекції музею сестер Бронте. Одна безслідно зникла, а шосту скоро виставлять на аукціоні в Парижі. Нині ж музей має намір повернути до колекції шостий твір. Для цього він почав терміново збирати кошти, закликавши на допомогу всіх небайдужих. Орієнтовна вартість книжечки може перевищити 800 тисяч доларів. У 2011 році цю ж книжку продали на аукціоні Сотбіс приблизно за 900 тисяч доларів. Попереднього разу музею не вдалося викупити твір, однак тепер він почав активну кампанію в соціальних мережах. У книжці, яку виставлено на аукціон, описано сцену з ліжком у полум'ї. Ті, хто читав «Джейн Ейр», знають, що Рочестер лежав в ліжку, яке горіло, і його врятували. Ми вважаємо, що в книжці прототип сцени із «Джейн Ейр». В усьому світі шанувальники творчості Бронте кажуть, що твір не повинен перейти в приватні руки і має повернутися в дім, де його створили. Аукціон пройде в Парижі 18 листопада. Справжні цікава мета, я гадаю, що в них все вийде і знайдеться. А в нашому переліку письменників-іменинників не вистачає лише дитячого письменника. Так, і саме тому ми запросили на гостини до себе Ксенію Новицьку, дитячу письменницю та поетесу, яка розкаже про те, чи важко писати дитячі книжки. Вітаємо вас, вона прийшла до нас з онучкою своєю Марією Ткаченко. Будь ласка, проходьте. Я так думаю, що дуже громко сказано, дитячий писатель. Я, скоріше, ваша колега. Поверніться, будь ласка. Тем более, что это же мой родной дом. Здесь же записывались когда-то мои самые первые передачи «Модный крюшон» с Оксаной Новицкой. Так что это такое, знаете, знаковое место для меня. Тем более, рядом живу. Поэтому говорить о том, что я писательница, поэтесса. Я просто письменница. Я просто бабушка. Наша коллега просто. Да. Допоможу тебе. Я просто бабушка, которая с удовольствием пишет для детей. Грася, добре. И мы... Дещо пізніше, зараз ми з вами з бабусею розкажемо всім, як чи важко писати для дітей, взагалі творити щось таке цікаве. Ну, ви знаєте, писати для дітей, мені здається, нет більшого удовольствия, ніж писати для дітей. Не знаю, знаєте ли ви или нет, що після вас я потім працювала ще на Тонісі, создавала таку передачу «Модна історія» з Оксаною Новицькою, тоді у мене не було внучки. И никаких я детской литературы не писала. Но, правда, писала и издавала литературу для взрослых, и книги о моде, и художественную литературу. Но про детской у меня даже мысли такой не было. Но вы знаете, когда рождается в семье ребенок, он меняет сознание всех, не только родителей, но и бабушек. Я так думаю, что бабушек в большей степени. Поэтому, вы знаете, это не просто приятно. Я думаю, что это даже необходимо. И всем бабушкам, которые сегодня нас смотрят, я очень рекомендую, потому что это один из инструментов воспитания ребенка и познания ребенка. И познания не только друг друга, но и всего мира. Нельзя написать книжку ни о чем или, например, о чем-то. Это очень сложно. Все дети разные. Вы прекрасно знаете, точно так же, как и люди. Вы, если родители, у вас есть дети, вы знаете, что вроде бы ребенок рожден от одной мамы и папы. Их двое, но они совершенно разные. У них совершенно разные характеры. Так и дети, они абсолютно разные. И очень сложно понять, что нужно в данный момент ребенку. И только вы, люди, которые находятся рядом с ними, могут это узнать. Поэтому мой метод ничем не отличается от методов великих педагогов, которых я почитаю, Корчика, Ушинского, Макаренко, тех педагогов, которые не просто работали с детьми, они написали кучу литературы, которую необходимо читать родителям. Необходимо
Нельзя, вы же, когда покупаете машину, вы проходите техосмотр, вы за ней следите. Ребенок намного важнее машины. Помните, как Карлсон говорит? Я же, Карлсон говорил малышу, я же лучше собаки. Ребенок намного сложнее, поэтому надо уделять внимание. Поэтому с ребенком надо быть в постоянном контакте и постоянно за ним наблюдать. И это нужно не только для того, чтобы вы познали ребенка, а для того, чтобы вы помогли ему сделать самое важное, что может случиться в жизни каждого ребенка. Это найти свое призвание. А находят дети свое призвание, это уже доказано, и должно такое призвание уже быть известным для родителей у ребенка от 5 до 7 лет. Вы понимаете? Это да, вы должны найти. Он повинен визначитися вже такому маленькому. Да, вы должны наблюдать за ребенком ежеминутно, ежесекундно и стараться понимать их. При этом давать все возможное не только в информационном плане. Да? Вот вы знаете, в старых еврейских семьях был такой закон. Вот появляется ребенок, никто не знает, а что он, к чему он, какую раду ему дать. Растушеванный, налаштованный, бажает. И что тогда дают ребенку? Все, музыку, рисование, пение, выявляют танцы. Таким чином, все, что подобается. До 12 лет. А в 12 лет взрослые садятся и спрашивают: дорогой, чем бы ты хотел заниматься в жизни? А ребенок говорит: ни петь, ни танцевать, ничего. А папа, например, при этом, портной, скажем. Тогда папа говорит: ничем, тогда к столу. Будем працювати разом. Будем работать. А дальше мы определимся уже. Понимаете? А не так, как сейчас. Ну, пусть ребенок ищет себя. И знаете, я знаю такие примеры, когда такие взрослые дяди и тети, которые уже по 30 лет, а мама их все детками называют, и говорят, что ну она ищет себя, понимаете? Я считаю, это большая роскошь полжизни искать себя, потому что никто не знает, какая у нас жизнь. Але вы в якому віці знайшли себе? Вы знаете, давайте сейчас все-таки вернемся к ребенку. Я думаю, родителям сейчас не очень интересно знать про меня, а вот про детей, что я, чем я могу поделиться. Вы знаете, вот гуляете вы с ребенком. Я очень часто наблюдаю за родителями, потому что я с 4 месяцев с Машей. С 4 месяцев дочка пошла на работу, я вот с 4 месяцев с Машей. Я очень часто наблюдаю, когда идут родители, это такой второй этаж, а вот здесь где-то дети. Родители общаются между собой, хорошо, если детей двое, они между собой общаются, если ребенок один. Вы понимаете, такого не должно быть, коль скоро вы приняли решение, что у вас родится ребенок, и вы должны воспитывать, у вас полностью должно поменяться мировоззрение. Вся семья должна быть направлена вот на познание этого ребенка и на помощь ему познать мир. Поэтому, если вы идете где-то на какой-то прогулке, замечайте любые мелочи. Тем более, что дети на это обращают внимание. Просто им надо быть в каком-то контакте со взрослым, что мы видим то же самое. Понимаете, вот так вот у меня рождались стихи. Знаете, мы целое лето живем на даче. Ходим к речке, мимо куст шикарный шиповника. Там живут пчелы, где-то в розах живут жуки. Понимаете, это все интересно. Мы останавливаемся, что-то начинает Маша придумать какую-то историю. Вы понимаете, потом мне стоит только немножко ее как-то дополнить. Ты. Вот тебе сказка об истории жука и розы. Автор ваш, да? Да, понимаете, потому что я уже смотрю не своими глазами, а ее глазами. Да? Мало того, я считаю, что любая такая история должна иметь еще и какую-то навчальную якусь мету. Так? Да, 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 да. Какая-то должна быть идея в ней заложена. Пусть не особо прикладная, может, какая-то эмоция. Ведь самое главное в детях развитие эмоций. Вы знаете, что сейчас вот в Америке говорят, очень важно развивать детей. Креативность, умение общаться с коллективом, да, но мало кто говорит об эмоциях, понимаете? И в конечном итоге мы все время движемся к какой-то автоматизации человека, понимаете? Mm-hmm. И вы это сами замечаете. Так, похожусь. А эмоции нужно тренировать как мышцы. Нужно их выявлять и тренировать. Мало того, ребенок должен знать в таком возрасте. Вот Маше в январе исполнится 5, она должна знать, что такое злость, что такое печаль,
Чем отличается печаль от злости? Что такое радость? Что такое восхищение? Понимаете, это все нужно прививать ребенку. Хочешь запитати вас про те, як народжуються ваші вірші? Юлечка, я настаиваю, что я не поэтесса. Я бабушка, которая пишет стихи. Вы знаете, я же вам говорю, все стихи рождены случаями, которые произошли с нами, с Машей. Маша пошла плавать в речку, вышла ее укусить. Что легче я маю на увазе? Вірші створювати або писати сказки, например? Оса тебя укусила, и мы написали стихотворение, да. Вы знаете, это совершенно, ну, какой-то, мне кажется, вы, ради бога, извините, некорректный вопрос. Это же, ну, может, это высокопарно, так, вдохновение. Но это, знаете как, вот, села на плечо и раз, и записала. И это легко очень делается, если ты это потому делаешь. Потому что у вас талант. Тому вам и легко. Вот поверьте мне, Юля, я клянусь вам, вот когда-нибудь, знаете, почему вы не пишете стихи? Потому что некогда. Я пишу. Вот что-то, вот, пишете. Может, вы пишете так стихи? Так уж пишу. Вот, видите, а есть люди, которые просто некогда записать. Вот пришло что-то в голову, а тут нужно обед приготовить, мужа встретить, с ним поговорить. А рыбу не кожен може зробити. Вот может каждый. Вы знаете, что я не умела ни рисовать, ни лепить. Ну, для меня это вообще космос. Для меня люди, которые хоть что-то рисуют, это боги. Я не умела никогда рисовать. Родилась Маша, но я с ней. Я же должна с ребенком, помимо того, что мы рассматриваем с ней живопись великих художников. Она обожает Мане, она знает картины Боттичелли. Это все хорошо, но мы должны рисовать. А я не умею рисовать. Я начала сама учиться рисовать. И понимаете, ее в художественной школе научат рисовать. Я не смогу ее научить. Но ребенок видит, что я рисую. Они же зеркалят нас. Никогда ребенок не будет сам читать книги, если родители не читают книги. Про Машу хочу запитати. Вона найперша ваша прихильниця, так? І вона перша чує, що ви написали. Ви її, я так розумію, читаєте? Естественно. А чи є в неї вже якась улюблена композиція, улюблений твір або вірш з вашого репертуару? Я вам розкажу таку історію. Недавно ми перебирали з Машою, там, у меня есть такие ценные вещи в доме. Есть одна такая очень красивая чашка, я в Фейсбуке даже выкладывала, это моей прапрабабушки. И Маша меня спрашивает, а почему она у тебя стоит? Я говорю, ну, потому что когда-то она стояла там, прабабушка, ну, когда я умру, она будет у вас с мамой. Проходит время, и я пишу очередное свое стихотворение. Надо сказать, что стихотворение я пишу длинные. Я говорю, Маша, я написала новое стихотворение. Она говорит, длинное? Я говорю, нормальное. Она говорит, бабушка, а ты когда умрешь, ты же не будешь уже писать стихотворение? Я говорю, буду, я напишу их заранее много, чтобы у вас было. Да, она всегда... Машенька, Машунь, дива до будь нас. Ласка, вот подходим. Мы написали последнее про... Прочитаешь нам, продекламуешь нам вирш. Маш, про осень расскажи нам. Давай, ходи, вот иди сюда, стань красиво, как мы с тобой играем в театр. Но выступает Мария Ткаченко. Я ничего не забуду, мама. А если что, я тебе подскажу, хорошо? Мы тебя запросим, давай. Ну, давай. Лето убежало, словно в попыхах. Дачи опустели, а клумбы все еще в цветах. Мнулись мы в квартиру, гуляем не в лесу, плаваем в бассейне и ждем уже весну. А деревья в палке все решили вдруг нужны обновки. Срочно! С нам недосуг. Зеленый уж не в моде. Вот есть золотой, золотой, бордовый, серый, алый. Ну, выбирай любой. И платья все меняют листочками с усами. И сумочки, и шляпки. Ну, все тут на расхват. Гуляем мы с бабулей и шепчем. Красота, красота, но только ненадолго, отнимет все зима. Пледет в высоких валенках и скажет всем кряхтя, теперь носить вам белый. Не вдали вы меня закутаю деревья в серебряные сны, и никакой вам моды, чупите до весны. Вот это у нас творение «Осень».
Просто чудовое выполнение. Дуже дякуємо тебе, Маш. Спасибо тебе. Спасибо тебе большое. Дякуємо, Сонце. Так, дякуємо тобі, дякуємо вам за дуже цікаву інформацію, за поради, які ви надали нашим глядачам. Сподіваємося, що ви взяли їх собі до уваги. Ну, ви знаєте, я не всі поради. Зараз я вам ще одну пораду скажу, тому що це дуже важливо. От, знаєте, що я часто наблюдаю? Коли батьки давлеють над дітьми. От я же вроде би як сказала вам, що ви повинні допомагати. Але як у врачей, не навредіть. Не создайте такого кумира, вот вы, чтобы не стали таким кумиром, чтобы ребенок потом что-либо делал с оглядкой, полной оглядкой на себя. Вы помните, Лобачевский доказал, что две есть прямые, параллельные, да? Все нормально. А потом оказалось, что за много лет до него был польский математик, который точно такую же теорию представил. И только в силу того, что окружение ему не поверило, его затюкало, он отказался от этой идеи. И только когда он умер, спустя очень много лет, нашли эту теорию. Вот я хочу, чтобы родители об этом всегда помнили. Нельзя ребенку говорить: «Да какой из тебя артист? Да какой из тебя художник?» И никогда не говорили ребенку о том: выбирай профессию, которая тебе принесет больше денежек. Я это очень часто слышу. Этого делать нельзя. Это все равно, что девочкам говорить, что брак по расчету несчастлив только тогда, когда расчет неверный. Мы вам снова дуже дякуємо за поради. И нехай извините, ваши, что книжки, я так вас перебиваю. Ваши книжки нехай будут корисні для кожної дитинки. Спасибо большое. Натхнення и нових здобутків. Спасибо. А нещодавно в Києві презентували книгу «Evison Digital Ukraine» – перша книжка про здобутки українського IT, в якій йдеться про українських геніїв комп'ютерних технологій, які створили один з найбільших цифрових центрів у світі. Я бачу, ти вже про новини. Давай дізнаємося, які новини в світі та в Україні на цей час. Діночка, вітаємо тебе знову. Будь ласка, щось новеньке розкажи. Дякую, колега. І одразу ж до новин. У Литві підписали декларацію про розвиток стратегічного партнерства між Україною та Литовською Республікою на період з 2020 по 2024 рік. Декларація стане своєрідною дорожньою картою розвитку українсько-литовських відносин рівня стратегічного партнерства. Її положення будуть покладені в основу можливих подальших кроків країн у контексті співпраці з низки питань двостороннього, регіонального та міжнародного порядків денних. Спільна заява також передбачає реалізацію Україною та Литвою низки спільних заходів у таких сферах, як міжнародна і регіональна безпека, європейська та євроатлантична інтеграція, економіка, соціальна політика, розвиток торгівлі та інвестицій, наукова співпраця, співробітництво в культурній і гуманітарних сферах. Міністр оборони України Андрій Загороднюк та міністр охорони краю Литовської Республіки підписали декларацію про наміри співробітництва у сфері кібернетичної безпеки. Документ передбачає низку заходів, спрямованих на розвиток співпраці у зазначеній сфері для забезпечення відповідного реагування у разі виникнення масштабних національних або міжнародних кіберінцидентів. Сторони також висловили намір створити спільні пункти єдиного контакту для обміну інформацією про кіберзагрози та напади, розробити план спільних навчань. Мартін Сайдік, спеціальний представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі, заявив, що робоча група виконала всі завдання, які поставили політичні радники нормандського формату, і зараз з великою надією очікує зустрічі та значних результатів. За даними Сайдіка, тим часом кількість порушень режиму припинення вогню в Донбасі продовжує коливатися. Згідно з інформацією моніторингової місії ОБСЄ, після відносного спаду минулого тижня кількість порушень останніми днями знову зросла. В Україні на перепис населення витратять на 2 мільярди гривень менше, ніж планували, повідомив міністр Кабінету міністрів України Дмитро Дубілет. За даними Дубілета, уряд не буде поки залучати 100 тисяч інтерв'юєрів, які з планшетами повинні були обійти будинки і квартири українців. Уряд ж планує провести електронний перепис населення, завдяки чому вдасться дізнатися про те, скільки людей живе в кожному населеному пункті. Для цього фахівці збиратимуть анонімну інформацію мобільних операторів про кількість користувачів і їхнє розташування. Дані з реєстрів про дітей, пенсіонерів, дані соцопитувань про кількість сім-карт на одного українця.
Донька священика Української православної церкви, настоятеля храму Волинської єпархії Таїсія Криворучко врятувала хворих від масштабної пожежі, що сталася у Луцькому гарнізонному військовому шпиталі. Тієї ночі вона була черговою по частині і разом із підпорядкованим медперсоналом зуміла так організувати евакуацію хворих, що в результаті чітких та оперативних дій ніхто не постраждав. Сьогодні, 29 листопада, в Україні побільшує вологи. Дощі прийдуть практично повсюди, включно з Києвом. Тому подбайте про взуття, парасолі та краще залишайте автомобіль на стоянці. Бо дощ у п'ятницю – це гарантовані мегазатори на дорогах. Похолодання ж повернеться з 1-2 грудня. Це усі новини на цю мить. Залишайтесь телеканалом КРТ. Я прощаюся з вами до понеділка. Бажаю вам хороших вихідних. Сашко та Юлю, до зустрічі. Дякую тобі, Діно, як завжди, свіжа та корисна порція новин. А ще більше актуальної та цікавої інформації на вас чекає в наших соціальних мережах. Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі. Не забувайте про Ютуб, а також, звісно, сайт нашого телеканалу. А я нагадаю, що сьогодні у нас музична п'ятниця, і до нас завітав гурт «Дуду Бенд». Заходьте, будь ласка, проходьте. Вітаємо! Зі своїми інструментами та настроєм, привіт, звичайно, музичним. Хлопці, розташовуйтесь. Сьогодні вже в більшому складі. Веселі, щасливі, дуже раді вас бачити. Будь ласка, сідайте, хочеться вже скоріше розпочати. Багато нових інструментів, про все так хочеться дізнатися. Але я пропоную нам розпочати нашу зустріч з пісні. Підтримаєте ідею? Так, звісно. Тоді давайте. А ми підтримуємо вас теж своїми спільностями. Давайте. Перший раз зустрічаємося з вами, але сьогодні ви прийшли до нас більшим складом. Давайте знайомитись. Давайте представимо своїх учасників групи.
Ну, Костя на перкусі, Нікіта. Приємно. Саксофон. Привіт. Вітаємо. Костя. Лала. Олександр, ви знаєте? Знайомі. І Дуду, наш Дуду. А тепер розкажіть вашу історію. Як ви приєдналися до гурту? Як відбулося ваше знайомство? Як ми познайомились з Дуду? Так. Кожен, у кожного своя історія, мабуть. Так от розкажіть. Моя історія дуже проста. Власне, раніше був друг Дуду, який грав у цьому гурті. І так трапилось, що йому потрібно було повернутися до Грузії. І Дуду ось влітку до мене звернувся, каже, а чи можеш ти пограти в нашому гурті? Я кажу, а чому би ні, я їх і так давно знав. І, власне, ось моя історія. Ви були вільні? На той час були вільні, просто прийшли? Та. Я подумав, гарна музика, гарні хлопці, гарна дівчина, чим би не долучитися. Так і є. А ви? Я познайомився з Дуду, він побачив мене, я виступав з іншим артистом, він услышав мене, побачив. Да. Я ему чем-то понравился, может быть, не знаю. Саксофоном, может. Может, это саксофон ему понравился, да. И он позвонил мне, говорит, меня зовут Дуду, я был бы рад, если бы мы с тобой как-то начали сотрудничать. Я пришел, мы поиграли вместе, поняли, что мы приблизительно думаем и творим в одном направлении, понимаем друг друга, и с этого момента начали сотрудничать. А чи было таке, что вы побачили цю людину и подумали, что я відмовлю, то, может, какие-то проблемы у меня будут? Ну, я пришел к нему, я пришел к нему домой, и там было три бородатых грузина, поэтому... Відмови не было, все одразу, все я с вами. А в творчем процессе вы принимаете какую-то участь? Я маю на увазі, мы понимаем, на каких инструментах вы играете, а, возможно, також пишете вірші, музыку, з цього боку? Ну, стихи у нас пишет Дуду, и начало полета мысли музыкальной также принадлежит ему. То есть, как это все происходит? Генератор идей. Да, генератор идей. Мы собираемся на репетицию, и Дуду говорит, ребят, у меня есть вот такая вот песня. И он нам ее играет в своем исполнении. Мы слушаем, вместе восхищаемся, аплодируем, и потом начинаем совместно думать, как-нибудь ее аранжировать, делать форму песни, расставлять какие-то ритмические акценты. Ты здесь играешь соло, ты здесь поешь, а ты здесь не поешь. Там, обсуждаем это за чашечку. Ты не так команды? Нет. Тут поешь, то спеваешь, тут не спеваешь. У нас республика, у нас демократия. А бывает такая авторитарность у Дуду, когда он подходит, так, ты не так дуешь, дай, ну я, ты не так стучишь, давай я. Такого не буває? Дуду у нас не такое. Просто всім, будь ласка, хлопці, відкривайтеся самі, так? Да, і кожен приносить якісь ідеї, і всі рішають, підходить це, не підходить. Ну, звичайно, спорів ніяких не виникає, ми як-то вже зіграли, що ли, за ті роки, що ми вместе граємо. Відчувається повністю командна справа, що ви разом нібито років 10 граєте? Є таке діло. У нас вже з'явилися деякі традиції. Ладно, розкажу. Так, давайте, це цікаво. Во-первых, кто не знает еще. Каждую репетицию мы приносим вкусняшки. И фрукты. Это обовязково. Ну, а в основном это фрукты, да. Мы за здоровый образ жизни. Многие. Другие подтягиваются потихонечку. Молодцы, приклад. Вот. Завучив переходят на фрукты, так? Дивлячись, что это за час дня. Вот. Что у нас еще такого интересного? У нас с этого прекрасного, теплого, классного лета мы собираемся на пикники, очень хорошо проводим вместе время, общаемся, вдохновляемся, вот. Кушаем вкусняшки, как всегда. Вкусняшки, а кто завжди готовит? Кто готовит на этих пикниках? В основном ребята. Девочек у нас не так много, но у нас там есть подружки, да. Вот, подтягиваться мы помогаем. Но ребята очень у нас вкусно готовят. Рыбку мы запекаем. У нас вкусно. Еще в группе есть бас-гитарист, гитарист, который, ну, сегодня, к сожалению, нет здесь. Давай передадим им привет. Привет, да. Ну, они готовят. Они готовят хорошо. Никита готовит. Тому вони і не прийшли, щоб нам не готувати, так? Так, так. Якби ми знали, хлопці, давайте ми принесли сюди мангал, давайте готуйте. Так, так. У нас так трапляється, коли є якісь справи і в групі, і, власне, в усьому, що ми робимо разом, то є щось, що потрібно зробити, і ми розподіляємо один між одним. Так само, як виникає, коли виникає гарна ідея, то, ну, гріх її не використати, якщо вона гарна, то як її знехтувати? Ну, звісно. І це, кстати, теж традиція, розподілення, так сказати, обов'язаності. Поэтому, ну, у нас, в принципе, команда... Свобода. Так, командная работа у вас. Свобода, да. Я бы сказала, присутствует. Момент анархии присутствует у вас.
конечно, творчество без этого нормально. Щодо творчості, минулого разу ви, Дуду, навчили мене грати на джамбей. А, так, да, повно є такою. Да. На чому ви будете вчити грати мене цього разу? От я для вас, от видите, тамбурин. Ось цей музикальний інструмент я буду освоювати сьогодні. Да. Я думав, на шапці буду жити. Хочеш лягти? Ні. Я там в горах одягаю, це сванське. У мене зачіска постоянна. Так давайте, можливо, вас надягнемо. Хлопці, давайте, вам дуже лишити. Ми вже согрілися. У мене така зачіска, що я не зможу надягти. Тримати. А можливо і так тримати? Чому ні? А сюди, взагалі. Є так, роботою вже можна. Так. На площах де-небудь. Добре, отже, я все взяла, приготувалась. Так, я зараз почну. Вам розказати спочатку, і потім будемо грати разом, так? Так, коротко, ключові моменти. Що я роблю? Я от просто елемента от берете і ритм. Слухається ритм, чувствується, да, і починається. Якщо що, ви мені там ногою якось підхід, то ти мене призиваєте. Ні, я не буду заважати. Коли відчуваєш сенсі вже на цій русі, тримай в другу руку і стучи. Вже посій. Техніка безпеки, все вірно зазначено. Готові? Так, ми завжди готові, давайте. Следующая песня. Ми дошли. Дуже-дуже дякуємо. Ну, розкажіть, будь ласка, ще про ваші здобутки цього року. Ну, у нас в планах. Зараз от ми вже працюємо, будемо студійний запис робити. Ну, в першу чергу, що дуже потрібно, важливо. У нас в репетиції, репетируємо, готуємося. Я вам в прошлий раз, коли я був, говорив, що
У нас вот планируется летом очень много концертов, фестивалей, и в следующем году уже в сентябре-октябре уже назначен концерт в Швейцарии. Мы в этом году уже были в сентябре, да, и они снова приглашают, и мы должны готовить для этого. Ну вот это наши планы пока что, что у нас есть. И, конечно же, развиваться, играться много, показать себя, что мы умеем, что мы знаем. І не знаю там. Хлопці, зараз скажу, можливо, будете сміятися, але ви сказали, що можливо мене на якусь підміну брати, так? Так, так. А я згоден на Швейцарію. Кстати, та шапка з Швейцарії. Так, Швейцарія. Ну так. Поїдемо разом. А Юлю беремо на перкусію. Я хотіла спитати, а мені що робити? Ти мене лишаєш? Купуй квитки, ти що? Можете буде 5, потім дальніше. У нас буває дуже гарно. Я побігла тоді по квітки. Молодець. У нас є підміна. Тут є кого залишити. Ми з Женєю, з Катєю домовимось. Так, все буде добре. Будемо все співати, там на гітарі спати. А на Новий рік щось придумали таке цікавеньке? На Новий рік, так? На Новий рік зараз виходить, що... Окрім цього капелюха. І бороди. О, ви будете її перефарбовувати у білу? А ну, саме собою так зробилося. От мороза. Розробки такі. Дід Мороз у вас вже є. Класно. Так що готуєте на Новий рік? На Новий рік зараз є достатньо багато предложень, приглашають, де виступати. І думаємо, де буде для нас краще. Есть сейчас много корпораций, которые приглашают нас. Ну, играем. Сейчас время такое, в декабре начинается очень много работы для артистов. Пропозиции есть, вы принимаете. А, возможно, что-то такое особенное или необычное, чего не было раньше? Ну, была идея поменяться инструментами. И я. Хотели бы... Вона дуже свіжа. Вона дуже свіжа. Просто потримали. Ще одна ідея. Дивіться, кажуть, що дуже гарна прикмета зустрічати Новий рік десь в новому домі, так? В новому будинку або в новій квартирі. Та якщо є нова компанія, новий склад друзів або новий ансамбль, теж важливо зустріти Новий рік разом. Як ви гадаєте, у вас цьому році вийде разом зустріти Новий рік? В прошлому вже вийшлося. Я надіюсь, вийшлося. Тобто ви десь будете грати або просто зберетеся? Нова квартира, що буде, так. Я бажаю, щоб колектив просто жив довго, і якщо такі свята робити разом, то воно, звичайно, буде на користь. Супер, дякуємо. Дякуємо дуже. Ви знаєте, ми сьогодні говорили про те, що деякі люди, вони пишуть на папірцях свої плани на майбутнє, на майбутній рік. Чи не плануєте ви також зробити таке перед тим, як настане Новий рік, і потім перевірити, і чи робили так раніше? Якщо ні, якщо робили, то розкажіть про ваш досвід, тому що ми не робили, нам цікаво. Тому і питаю, а ще хтось не робив, чи плануєте? Тому що потім вже можна порівняти. Ну так, по поводу, что мы пишем, да, ну я лично, я сейчас, я не знаю, как ребята, но я лично недавно начал это все делать, я пишу, что... Вот мы как раз ведем новую традицию в нашей группе с этого года. С этого года мы будем плановать и писать на папірці. А минулого року вы писали, Дуду? Чи было такое минулого року? Бо мене з вами не было, я не знал. Чи минулого року вы писали такое? Бо цього року я точно хочу, чтобы мы записали. Это очень хорошая идея, красно вам дякую. Раді, что вам вона прийшла. Раніше писали, палили, а потім той попіл випивали разом з шампанським. А зараз просто... Чекайте, це щоб ви згадувати наступного року, що не вийшло. Потім згадують. Це теж цікавий момент. В місті аналах записатися на відео теж, посмотрите. Так, уж варіант. Подивитися, побажати собі. Тож, Дуду, ви так робили? Так воно працює? Так, він написав в прошлом году «Хочу Дуду Бенд создати». От, пожалуйста. Все збилося. Мої вітання. Тож, давайте побажаємо. Чекайте, наступного року що ми напишемо? Ми напишемо, щоб у нас був свій альбом, світове турне. Як без нього? Спочатку альбом створимо, потім світове турне з тим альбомом. Великий оркестр.
Пограти разом з оркестром, хоча б разом. Танцювальна у нас вже є, з нами вже є. Танцювальна з нами танцює. Чекайте, обов'язково написати нам, Саш, також квитки у світове турне. Місця на першому. Ми друзі ніколи не забуваємо. Ви нам це підказали, коли ми це отримували. Перші, хто буде в першому ряді. Дуже гарно. Давайте побажаємо всім нашим глядачам якісь такі, ну, корисні побажання і такі, щоб збувалися. Але у нас колектив інтернаціональний, так, звичайно. Якщо можна, на обох мовах, і грузинською, і українською, побажайте нашим глядачам. Хорошо. На Новий рік щось таке. Веселий. На гітарі. Давайте. Дуже дякую.
Дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо за настрій, який ви створили для наших глядачів. На все, що приглашаю. Щиро вам бажаємо, щоб все, про що ми говорили сьогодні, плани на майбутнє, щоб вони здійснилися. І яскравих вам корпоративів. Пам'ятаю, що ми з вами. Дякуємо. А на наших наймолодших глядачів вже чекає мультик. Увага на екран.